Раніше на свято Покрови і День українського козацтва ми відзначали іще один день. Це день створення української повстанської армії, не менш важливий, як на мене. Однак у світлі ось тих подій, які нещодавно відбулися, ось цей день створення української повстанської армії, як на мене, несправедливо дещо загубився у вирі різноманітних подій. В сьогоднішньому нашому ефірі ми не те, що відновимо історичну справедливість, хоча ми можемо дозволити собі це в даному випадку із цього питання, але надамо людям більше інформації про те, що таке українська повстанська армія, який день слід вважати днем створення УПА, хто були ці люди і за що вони боролись. Ось про це і не тільки. З гостем нашої студії. Віталій Масненко, історик, завідувач кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, професор. Гість нашої студії. Вітаю, Васильовичу. Слава Україні! Героям слава! Ну і я вже, власне кажучи, проанонсувала перше питання. Почнімо з нього. До речі, наш колега Володимир В'ятрович, я так розумію, ще в період головування в Інституті національної пам'яті говорив про те, що все-таки варто вважати днем створення Української повстанської армії 14 жовтня, оскільки це не релігійне свято, а історична подія, дата, і не варто прив'язуватися до релігійних дат. А ви як вважаєте? Ну, дивіться, я думаю, що ця дата, коли вона приймалася, це, до речі, приймалася певними структурами, Українська головна визвольна рада, для того, щоб порядкувати якось, ну, можливо, пам'ять, або навіть, власне, той простір, який тоді теж інформаційний існував на той час, вони прийняли таке рішення про те, що має бути день створення Української повстанської армії. І, відповідно, обрали це 14 жовтня, хоча 1942 року. Хоча там в тому ж самому документі прописувало, що цей день важливий, оскільки здавна українці, особливо козацтво, цей день відзначали свято Покрови, тобто там є все-таки навіть в самому документі таке відсилання, така алюзія саме на це свято. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що армія не створюється в якийсь день. Тобто дата була обрана абсолютно символічно, враховуючи до те, ну якраз можливо, щоб якось позиціонувати, що справді існує таке явище, причому достатньо потужне явище. І є цілком достовірна інформація, ну, власне, історик, який досліджує джерела, які показують про те, що, власне, сама армія створювалася навіть раніше, ніж 42-й рік. Єдине, що вона мала різні форми існування. Наприклад, там, навіть в 41-му році, з початком, власне, зіткнення нацистського режиму і сталінського режиму на території України, виникали різні формування, які ставили за мету боротьбу за українську державність. Наприклад, існувала Поліська Січ, це Бульба Боровець очолював її, вона теж мала назву Українська повстанська армія. Були інші формування, але потім вже трапилося так, що в середовищі націоналістичних організацій верх бере ОУН саме бандерівців. І вони намагаються підпорядкувати свої партійні структурі, всі воєнізовані формування, які існували. І, відповідно, саме от, вже те, що ми розуміємо під класичним названням Українська повстанська армія, це були збройні формування, які керувалися саме організацією українських націоналістів, але саме бандерівським крилом цієї організації. І тому фактично її підпорядкування цих різних розрознених до того формувань, вони саме відбувалися протягом 1942 року. Тобто там якоїсь дати не можна чіткої побачити. Немає. Так. Да, і тому, коли ми зараз говоримо про цю ситуацію, я думаю, що тут, ну, по-перше, можливо, треба просто домовитися в нинішній ситуації. Можливо, все-таки самі історики мають провести певну дискусію, обговорення. Потім це десь направити до влади, бо у нас влада якось визначає теж певні офіційні позиції. Можливо, навіть і не звертатися, просто десь на рівні громадськості. Бо дивіться, якщо ми відбулася така ситуація, ми перенесли відповідно до переходу на новий юліанський календар Покрову, ми тепер бачимо, що це є 1 жовтня, але одночасно в цей же день ми бачимо багато інших свят, тобто це День захисника і захисниці України, там потім в цьому це році співпало. Це День вчителя і День людей похилого віку. Співпало, да, в цьому році саме з тими святами. І тому воно якоюсь мірою губиться. І тому, ну, особисто моя думка, що можливо справді залишити от 14 жовтня як є, єдине, що це тоді реально позиціонувати і наголошувати саме, що от є те, що ми відзначаємо такий дуже важливий історичний феномен, як Українська повстанська армія для становлення української державності. І це, я думаю, буде нормально працювати в нинішній ситуації. Тим паче, коли от зараз ми
даємо опір російській агресії, то от якраз такі сторінки нашої історії, як саме героїчної такої історії, причому боротьби навіть, ну, здавалось би, в таких дуже надзвичайно важких умовах. От, бо нам, ну, зараз, сучасним людям, навіть вважаючи на ці всі сучасні виклики агресії російської, дуже важко уявити, як от в тих умовах, коли фактично не маючи держави, не маючи, скажімо, якоїсь підтримки за кордону, бо достатньо часто от, в історії, ну, тої самої Європи існували різні повстанські організації, партизанські рухи, які спиралися на якусь зовнішню підтримку. Uh-huh. І вони зрозуміли, що, ну, тоді мали можливість отримати зброю там, і так далі. Ну, що повний великий комплекс – це і забезпечення кадрами, і медичне обслуговування, і тому подібне. А цього фактично у півців не було. Тобто вони, враховуючи невеличкі власні ресурси, ресурси українського населення, все-таки дуже тривалий час вели цю боротьбу. І зверніть увагу, що ця боротьба, вона протягнулася фактично на десятиліття. Тобто, якщо ми умовно беремо за 1942 рік, на той час це була нацистська окупація, так, України, і тоді упівці вони бачили своїх супротивників, ворогів, це в нацистах, ну і довелося фактично тоді воювати проти польського підпілля, проти армії Крайової, особливо на території Волині і Галичини. Пізніше, 44-й рік, ситуація міняється, сюди приходять совєти, відповідно, боротьба переключається на боротьбу проти совєтів. І ця боротьба, дивіться, вона продовжилася навіть за офіційними партійними, так мовити, чи там КДБ документами, вона продовжилася реально до середини 50-х років, але ми зараз маємо вже більш достоменні факти, що останні боївки УПА, чи останні, власне, люди, які, ну, перебували ще в підпіллі, вони аж до 60-х років продовжили свою боротьбу, і навіть ось була, ну, це, можливо, трошки така міфологізована інформація, на початку 90-х років, коли, власне, ми вже відновили нашу незалежність, то на Тернопільщині прийшов чоловік до офіційних органів влади і сказав, що я от останній впівець, який там продовжував бути в підпіллі, і дійшов до відновлення української державності. То, по суті, виходить так, що навіть цей совєтський режим, він не зміг подолати УПА, хоча він, ну, намагався і репресіями, знищеннями і тому подібне. Але, по суті, сама ідея лишалася. Так. Дуже дякую, Віталію Васильовичу. Це ж достовірний історичний факт, що останнього упівця 1900 лучани насудили 1989 року. Це фактично вже була не те, що Горбачовська перебудова. Це наступного року ми вже мали декларацію про державний суверенітет. Це вже Левка Лук'яненка навіть звільнили із в'язниці, так? А його судили, розстріляли, ну, да, в 79-му році. Ну, по-перше, це, от, можливо, та інерція ще совєтської системи судової виходить. І з іншого боку, це очевидно, показ того, що совєтська влада, вона надзвичайно боялася упівців, як зараз нинішня путінська Росія боїться, як бандерівців вони вважають. Відповідно, це, ну, дуже показовий маркер. Ну що ж, я вам дякую. Тепер давайте от розбиратися по суті для дуже широкої глядацької аудиторії, тому що от як дітей в Радянському Совєтському Союзі лякали бабаєм, знаєте, як буде погана поведінка, то прийде вкраде, а дорослих людей із засобів масової інформації, так би мовити, ну, по суті, із засобів пропаганди, лякали бандерівцями, які, що вони там робили, топили в колодязях жінок, немовлят, вбивали вчительок російської мови, поляків, євреїв, комуністів, взагалі всіх. Ну, тому, ну, давайте, ну, мабуть, почнімо із того, що от, хто були, ви вже сказали, але от для такого чіткого розуміння, для найширшого кола наших глядачів, хто були ці люди, власне, чому вони зорганізувалися і чому одним із їхніх гасел було, можна говорити про гасло В'ячеслава Липинського «Всі ми здобудемо волю України або загинемо в боротьбі за неї», вони мали за своє життєве кредо. Ну, по-перше, треба виходити з того, що це була надзвичайно чисельна, ну, справді, ціла армія, тому що назва теж не випадкова, так, бо різні підрахунки показують, що одноразово у лавах УПА могло перебувати десь до 50-70 тисяч осіб зі зброєю, так, а взагалі, якщо через ці структури, це УПА, структури ОУН, ну, взагалі пройшло десь порядка, можливо, 250-300 тисяч людей. Тобто це достатньо масове явище, і спроба за совєтського часу або зараз там нинішніх агресів спекулювати на те, що це були якісь такі там розбишаки, якісь там злодії були, якісь там асоціальні елементи, які там долучалися, і вони, так мовити, чинили в силу своєї природи злочини, якісь злочини. Насправді це абсолютно фейк, абсолютний такий елемент суто такої, ну, дуже грубої пропаганди. Це масовий рух.
І зрозуміло, що це масовий рух, то всередині могли бути ну, і різні люди. Це ж не ми не виключаємо, що хтось там був, як кажуть, абсолютно праведний, там бачив тільки от ті ідеї боротьби за українську державність. Інші, можливо, там десь опинилися в цих лавах, можливо, під силу певних обставин. Хтось там за того, що там треба було захистити свою там, скажімо, сім'ю, родину і тому подібне. Але в цілому це масовий рух, який справді, мабуть, наймасовіший рух в цілому по всій Європі, антикомуністичний, і який фактично був скерований за відновлення української державності, причому на серйозних таких ну, теоретичних ідеологічних засадах. Тому що от та сама організація українських націоналістів, яка намагалася керувати власне всім цим рухом, вона проводила дуже серйозну роботу. Ну, роз'яснено, наприклад, якщо там потрапляли якісь хлопці, ну, мовно чекаючи, десь з Гуцульського села, як правило, тобто для того, щоб це такі люди не просто відчували якусь таку фізичну потребу боронити свій край, а їм велася відповідна робота роз'яснена. Тобто це курс історії України, історія української державності. Тобто це була така маса, яка ну, поступово набувала певне усвідомлення. Але що цікаво відмітити, що в лавах УПА були не тільки етнічні українці. Бо знову таки от часто можна почути такі спекуляції, що це якась така система, яка там на рівні такого етнічного націоналізму щось намагалася розвивати. Західноукраїнського, да, є, по-перше, матеріали, що це була не тільки територія, наприклад, Галичини чи Волині чи Полісся, це фактично явище загальноукраїнське, причому, якщо взяти те саме підпілля УН, то воно поширювалося і було в Криму. Організації були, доходили навіть до Кубані. От, тобто навіть от, те, що ми бачимо так, мовити, на периферії українського етнічного простору. Ну, власне, та сама центральна і східна Україна теж, власне, діяли ці підрозділи. Ну, ми про це окремо поговоримо. Це підпілля діяло. Але діяли навіть і підрозділи УПА, в тому числі на території Черкащини. Можливо, ми десь далі до цього детально підійдемо. Але були спеціальні підрозділи, формувалися, наприклад, із колишніх бійців Червоної армії. Причому там були і росіяни, були і євреї, були і білоруси, наприклад, і тому подібне. Тобто це навіть такі підрозділи, які формувалися навіть за певними такими ознаками. І це показує дуже важливий момент, що саме ну, ця ідея боротьби проти радянської, совєтської влади, відповідно, проти комуністичної влади, вона охоплювала дуже багатьох людей. Ну і дуже ще важливий показник. Цей рух він мав масову підтримку серед місцевого населення. І це дуже видно чітко, і коли, от, наприклад, влада... Через серед населення західноукраїнських земель, Полісся, чи взагалі серед населення України? Ясно, що в різних регіонах, очевидно, була різна підтримка. Ми повинні теж це розуміти. Ясно, що була найбільш, мабуть, потужна підтримка на Волині, в Галичині, на Поліссі. Очевидно, певною мірою на Поділлі і на Черкащині навіть частково. Можливо, більш східні, південні регіони, там, можливо, була менша підтримка. Але чому це дуже важливо і показово? Бо коли влада намагалися боротися проти УПА, вони бачили, що вони не можуть подолати лише сам збройний опір, вони почали чинити тиск на місцеве населення. Ага. Тобто такі можна побачити документи, коли спеціально ну, ті ж саме НГБ і тому подібне, вони встановлювали спеціальні правила. Якщо, наприклад, в межах якогось населеного пункту там було виявлено криївку упівців чи якісь інші підрозділи і тому подібне, тобто, власне, страждало саме місцеве населення. Тобто воно теж підпадало повністю під репресії, і це ставило ну, місцевих просто цивільних мешканців ну, дуже скрутну ситуацію. Тобто, ситуацію ясно, що вони воліли підтримувати цей рух, але вони розуміли, ця підтримка, вона обернеться теж репресіями проти них. І ми побачимо, і це теж офіційні дані, що в цілому совєтській владі вдалося репресувати за участь у Русі, там, ну, я думаю, не менше півмільйона осіб. Тобто це показує, наскільки це все-таки було масово. Був потужний сильний рух. Да, дякую. І, давайте, ще один це такий момент. Дуже важливий штрих. Причому цікаво, що цей рух був не тільки на території, яка опинилася в складі Радянського Союзу, бо частина українських етнічних земель, власне, так зване Закерзоння, це територія тої саме частково Лемківщини, Надсяння, Перемишльщини, Хомщини, вона опинилася в складі Польщі, де вже комуністична влада встановлювалася. І там та влада не могла теж подолати упівців, бо там теж був цей рух. І вони що зробили? Це відома теж річ. Вони провели операцію «Вісла». Вони виселили у 1947 році фактично
все українське населення з цих регіонів з тим, щоб підірвати ту базу, на якій, власне, ґрунтувався цей рух. І це якраз показує, що це був рух народний. Тобто тут видно, очевидно, тобто, ага, якщо немає підтримки, немає населення, відповідно, от вже і ми не можемо, скажімо, нормально боротися. Ну і, власне кажучи, саме через це, через ту інформацію, яку ви тільки надали, коли в 2014 році розпочалися події, навіть ще наприкінці 2013 року події Революції Гідності, потім почалася російська збройна агресія на Донбас, ніби з метою захисту російськоязичного населення тамтешнього в Криму і так далі. В російському інформаційному, так би мовити, просторі, по суті, з їхнього телевізора, з їхніх пропагандистських каналів, ми постійно чули і чуємо дотепер оця бандерівщина, бандери із Західної України. Власне, чому росіяни, от наскільки московити, наскільки вхопилися за оці, ну, по суті, більшовицькі, так, тоталітарні радянські наративи, і чому вони й досі пічкають свого глядача, це зрозуміло. Але ж мені здається, що навіть частина українців, тих, які були до 14-го, навіть до 21-го року отруєні цим пропагандистським руським міром, вони досі ведуться на цю, вибачте, маячню про вбитих русскоязичних вчительок, закатованих немовлят і так далі. Як нам, власне, протистояти цим інформаційним помиям, якими годують росіяни свій електорат чи своїх, там, не знаю, хто вони в них? Ну, бачите, очевидно, не тільки на своє суспільство розраховують, знову-таки, на частину українського суспільства, і навіть на такий міжнародний дезагал. Тобто показати, що буцімто себе в якості борців проти якогось, ну, навіть нацизму. По-перше, треба чітко розрозуміти, що національно-визвольний рух, яким була Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, воно нічого не має спільно з нацизмом. Це перша позиція. По-друге, чому це і досі спекулюють на цьому? Бо насправді залишилася, я думаю, дуже така потужна травма ментальна навіть у тих людей, які зараз очолюють ту саму нинішню путінську Росію, так? Бо вони вийшли з середовища кедебійського, іншого середовища, там це, ну, не чітко відчували, бо вони, по суті, ще в 50-х там, чи 60-х роках вели боротьбу проти українських повстанців чи українських підпільників, і це для них була така гаряча тема. А і зараз спецоперації підняли, розробляли. Да, тепер її підняти на поверхню можна і показувати, що, дивіться, ось була та ситуація, а тут в Україні нинішні відродили, так мовити, ту саму бандерівщину, і от ми виступаємо як борці. А бачите, вони використовують портрет Бандери, а бачите, вони використовують оці бандерівські лозунги «Слава Україні», а оця бандерівська символіка, і оця вся маячня, і вона лється. Ну, я думаю, тут треба як протистояти. По-перше, ми повинні чітко бачити і знати нашу історію. А історія наша показує про те, що справді український народ, в тому числі в 20 столітті, вів достатньо таку жорстку боротьбу за власну незалежність, за власну свободу. І в тому числі Українська повстанська армія, організація українських націоналістів, інші формування, вони були, так мовити, на передовій цій боротьби. І ми повинні, і навіть, власне, дивіться, нинішнє українське законодавство, згадайте ті 4 закони про декомунізацію, які прийняті були в 15-му році, там вони правильно, чітко прописують, що це є борці за державність, незалежність України. І ми, навпаки, повинні використовувати символ цих людей. І зараз, я думаю, особливо наші воїни на фронті відчувають, коли фактично вони продовжують цю боротьбу по великому рахунку. І ми не випадково бачимо, що у багатьох навіть формувань є бажання навіть відновити в назвах буквально нещодавно, якраз в День захисників, захисниць України, був підписаний президентський указ про те, що 131-й розвідувальний батальйон він отримав ім'я Євгена Коновальця. Тобто це вже показує, що навіть влада, вона починає розуміти, що ця символіка, вона, ця, так мовити, ідея національна, яка була тоді сформована, вона продовжує діяти зараз. Ну і дуже важливо справді подолати той міф, який плекався і зараз до совєтського часу, і зараз плекається про те, що буцім це бандерівці, націоналісти – це ж западенці. А тут є нормальні, так мовити, малороси врешті України, які там абсолютно, як кажуть, далекі від цього, вони навпаки вважають росіян братами своїми і тому подібне. І це якраз треба долати цей міф, бо якщо ми подивимося навіть на ситуацію на території, навіть візьмемо нашої рідної Черкащини, то тут був достатньо під час Другої світової війни достатньо потужний рух підпільний ОУН, по-перше, а по
по-друге, були справді загони Української повстанської армії. Причому вони діяли і як за часів нацистської окупації, так само вони продовжили діяти і вже за коли прийшли сюди совєти. На жаль, у нас бувають випадки, що ці міфи підхоплюються не тільки, поширюються власне пропагандою агресора, але навіть от я був здивований нещодавно, наша обласна рада профінансувала так званий освітній проєкт, який назвали «Моя Черкащина». І там автор... Це загальнообов'язковий проєкт чи краєзнавчий? Ну, це краєзнавчий, наскільки я розумію. Там. Але там один із авторів, ну, принаймні те, що він подав посібник на рівні області, навчально-методичний для вчителів Мельниченко, ось він пише про те, що по Другу світову війну на Черкащині, що був радянський партизанський рух, і там його ну, більш-менш детально описує. Потім така фраза, що націоналісти Західної України прийшли сюди як похідні групи і почали працювати в місцевих органах влади. Про рух націоналістичний, націоналістичне підпілля нічого немає. Тобто, відповідно, нашим вчителям і учням не треба цього знати, а треба повторювати ті совєтські міфи. Я, чесно говорячи, вважаю, що це речі така подача, вони неприпустимі. Мабуть, середини 80-х років минулого. Ну, це стереотипи ще абсолютно совєтські лишаються. Да, прикро. Ну що ж, от для того, щоб не було прикрою, для того, щоб, ну, не те, що в нас є такий заїжджений термін «білі плями», ну, насправді, це не білі плями, да, Віталій Васильович? Мені здається, що це вирвані і спотворені сторінки історії України, які спотворювалися десятиліттями, і зараз наше завдання – це розгрібати. Немає іншого шляху, окрім як йти шляхом правди і розповідати от факти, говорити факти. Ми сьогодні це робимо. Про те, що таке Українська повстанська армія. Хто були ці люди, за що і проти кого вони боролися. І зараз дійдемо про те, як вони діяли в нас тут, на середній, на Дніпрянщині, тобто на Черкащині. Ми говоримо з гостем нашої студії. Це історик Віталій Масненко, він завідувач кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І, власне, якщо вже ми дійшли до Черкащини, то продовжимо цю тематику. Ну, от, знову ж таки, якщо ми говоримо про персоналії, то більшості людей, дозволю собі так сказати, більшості людей вже знайоме ім'я Віри Борушевської, хоча за великим рахунком поки що це така доволі закрита сторінка історії, і нам потрібно чи більше літератури, чи більше таких пізнавальних програм, чи більше інформації для того, щоб, ну і запит від суспільства, для того, щоб розкривати карти і можливості протистояти оцій російській пропаганді. Брехливі. Да, цілком ви праві. Я думаю, що важливо звернути увагу, і ну, є і дослідження наукові, наприклад, того самого Богдана Черномаза, на жаль, що покійного дисидента за совєтських часів, історика, ось Олександр Солодар, наш теж земляк, який теж над цими темами працював. Ось не так давно, в 2018 році, ми колективом авторів видали книжку «Черкащина. Історія краю та його людності», де ми намагалися все-таки розібратися в цій ситуації і що ми там побачили. Насправді, дивіться, під час Другої світової війни на території Черкащини діяло достатньо потужне націоналістичне підпілля. Причому, зверніть увагу, воно було різноплановим. Ну, переважали, звичайно, бандерівці, бо вони взагалі була більш потужна організація, але були організації, які формували мельниківці. Це друге кіло ОУН. Ось, дослідження тільки відбуваються, зараз проходять, але вже багато що зрозуміло. Наприклад, той же самий Богдан Черномаз, він знайшов інформацію про 280 підпільників ОУН, які діяли тільки в Уманській окрузі. Тобто це частина тільки. І причому ця інформація далеко не повна, оскільки ну, багато просто недоступно було, бо вона була знищена інформація. Але дивіться, вже, тобто ми реально знаємо зараз 280 імен людей, які боролися за українську державність в дуже складних умовах. На той час, до речі, якщо говорити, це підпілля, а структури Української повстанської армії, вони на території Черкащини мали навіть дві військові округи. В УПА була така структурна система, що певні території, вони підрозділи, які діяли на певних територіях, вони отримали відповідні назви. Відповідно, на території Черкащини були такі дві округи. Це округа Умань, яка охоплювала ну, якраз західну частину нашої області і виходила далі туди на Вінниччину, на Кіровоградщину частково так. І друга військова округа – це Холодний Яр. Якраз вона діяла на території нинішньої, ну, Чигиринщина, власне, оця частина була охоплена цими підрозділами. І є достовірна інформація, що в межах округи Умань діяло принаймні два загони УПА. Так, але ну, детальніша інформація, на жаль, невідома. Ну, перший називався «Чернота», цей загон, другий – «Граніт». Очолював другий загон такий керівник під псевдонімом
чи от, власне, сталевий, тобто навіть невідомо ім'я людини, але принаймні відома ця інформація про те, що він мав такий позивний сталевий. Що цікаво, цей другий загін «Граніт», він виявився більш такий масовий. І важливо теж зазначити, що є достовірна інформація, що бійці цього підрозділу, вони чинили опір навіть німецьким певним підрозділам. Є інформація про воєнні дії проти німецьких нацистських окупантів. Вони шкодили, власне, інфраструктурі на той час і тому подібне. На території округи Холодний Яр також були створені відповідні загони. Але, що цікаво, там ці загони створювалися не тільки, власне, з черкащан, а там навіть інформація, що частково, наприклад, з Лівобережжя, з Полтавщини тут переходили так. Певні підрозділи, відповідно, вони були то сформовані. Ну і серед людей, можна, наприклад, той же самий Володимир Коханчук, Осип Безпалько, вони очолювали військову округу Умань. Відповідно, вони просто потім, той же самий Коханчук, був розстріляний німцями. Далі округу далі очолював такий дуже цікавий наш земляк, до речі, уродженець, власне, Уманщини, Олекса Губар, мав можливості керувати, власне, і самою цією організацією. Пізніше там він перекидався на інші ділянки цієї підпільної роботи. На території Холодного Яру, відповідно, це Кость Білик і Іван Лисенко. Теж можна назвати таких людей. І що характерно, дивіться, власне, ці підрозділи були сформовані в 1942-43 роках. Але потім керівництво УПА прийняло рішення, коли сюди наближався фронт, робити передислокацію цих підрозділів на захід. Чому? Бо, по-перше, тут було мало лісових масивів, яких можна було вести, власне, боротьбу. І зрозуміло, що тут були певні складнощі. І дуже цікавий момент – це листопад-грудень 1943 року по території Черкащини проходив рейд УПА. Тобто підрозділи, які були в Холодному Яру, вони висунулися на захід. Відповідно, так само ті, хто були в районі Умані, так само рухалися на захід, на Вінниччину. І що цікаво, під час цього рейду вони рухалися по території, яка була окупована німцями. І навіть були бої, наприклад, біля села Семидуби, це на території нинішньої Кіровоградської області. Відповідно, там відбувся бій цих підрозділів, які рухалися з Холодного Яру, відповідно, з німецькою жандармерією. Ну, а далі, фактично, ці підрозділи були переформовані в УПА «Південь». Це теж таке певне, ну, більше об'єднання цих загонів. І далі вони рухалися на захід. І, відповідно, є теж достовірна інформація, що ці підрозділи брали участь у великому бою під селами Гурби. Це вже 44-й рік, коли сюди підійшли вже радянська Червона армія підійшла. Так, відповідно, там був, ну, власне, не самої армії, це були підрозділи НКВД, які вели боротьбу проти саме українських підрозділів. Тобто це якраз реально показує, що велика кількість місцевого населення, якраз вона входила власне це повстанські організації. Але цікаво, що далеко не всі підрозділи були передислоковані. З того загону «Граніт», про який я вів мову, частина залишилася на Уманщині. І є достовірна інформація, яка, власне, з джерел вже НГБ проходить, що це 29 серпня 44 року був останній бій цього підрозділу з загонами НКВД. Ну, там вже були сили не такі великі, і, відповідно, вони просто були знищені під час цього бою, загинули бійці. Але, що цікаво, ця боротьба була продовжена. От, наприклад, той же самий Олександр Солодар, він теж, спираючися на ранні документи, дослідив, що навіть у 1946 році, 47-му році, тут діяли розрізнені групи упівців, в тому числі в районі Холодного Яру, в районі навіть на Канівщину заходили і тому подібне. Є реальні документи, де показують, як органи, так мовити, совєтської безпеки боролися проти них. Ну, відповідно, там є, відповідно, теж прізвища людей, які брали участь в цих діях і тому подібне. Це дуже цікаво, як на мене, тому що воно дозволяє все-таки нам зрозуміти, ну, реальний стан речей. Да. Якщо говорити про те, чому українці перемагають росіян, от як ми будемо говорити, наприклад, і про холодноярців, і про упівців, то це генетично, правда? Ми можемо таку гіпотезу висунути. Це генетично властиво українцям битися із переважаючими силами ворога, але за рахунок своїх особистісних якостей, за рахунок своєї хитрості, за рахунок своєї більшої вмотивованості і того, що вони на власній землі, правда ж, захищають свої, ну, дивіться, терени. Це дуже цікаво, тому що
українці, по великому рахунку, вони сформувалися в дуже такому цікавому просторі. Якщо так трошки глибину подивитися, так, це з одного боку був світ осілий, цивілізований світ, ну те, що ми говоримо, європейська цивілізація, християнський світ, а з іншого боку, оскільки ми мали на півдні степи, там був кочовий, пізніше мусульманський світ. І якраз на межі цих двох світів постала Україна, і от є дуже серйозні дослідження, якраз в плані етнопсихології українців, вони показують, що тоді формувався такий психотип людей, який був готовий в екстремальних умовах вести боротьбу за власне існування. Відповідно, чому виникає козацтво, чому, відповідно, ми мали там гайдамацький рух, чому ми мали потім от ті самі масові рухи під час Української революції 1917-1921 років, потім мали УПА і тому подібне. Тобто це якраз є, ну так мовити, продовження тої давньої історії. І в цьому сенсі от нинішній агресор, очевидно, він ну, дуже сильно помилився в своїх розрахунках щодо України. Не врахував те, що в українців закладена дуже потужна сила для того, що навіть коли є вкрай несприятливі умови, все-таки вести боротьбу на те, щоб, ну, по-перше, захистити власну землю, власні родини, власний край, ну і власну свободу. Це дуже важливо, тому що ці люди, які боролися, вони люди є такі, які борються в тому числі за свободу. Дякую, Віталій Васильович. Я з вами ще одне питання хочу обговорити. Це от питання в контексті міфів про УПА. Навіть свого часу Інститут національної пам'яті видавав такий цикл статей, таких 10 міфів про УПА. І от, зокрема, про одна із них, ну, ми так в контексті нашої розмови вже проговорювали, це про те, що українські повстанці знищували євреїв, да, ми вже сказали, знищували поляків. І це ті міфологеми, які, знову ж таки, дуже широко зараз пропагують розпропагандисти на своєму телебаченні. Ну, з ними все зрозуміло, але українські зрадники, зрадниці з колишніх там муратовських телеканалів, ну, я просто не пам'ятаю їхніх прізвищ цієї теле, так би мовити, ведучої, ну, і не хочу навіть згадувати, і вимовляти не хочу. Вони зараз, ви, мабуть, бачили, як вони експлуатують цю тему для того, щоб свідомо підняти, навіть цитують Шевченка, да, що він там писав про євреїв і поляків, для того, щоб свідомо нас посварити із цивілізованим світом, і, зокрема, із тими країнами, які лобіюють виділенням зброї, ну і так далі. Я не буду повторюватися. То що ми маємо от протиставити в контексті, ну, не пропаганди, а от історичних фактів? Ну, дивіться, це дуже таке, скажімо, болюче і гостре питання, бо справді його дуже, дуже просто маніпулювати на ньому. Тобто, коли йдеться про те, що там є різні народи і були якісь там конфлікти між ними, а не справді були, ми це не приховуємо, і ми розуміємо, що коли ти живеш в якомусь просторі, навіть живеш з звичайними сусідами, то можуть бути різні якісь стосунки, можуть бути і конфлікти, може навпаки, тут якась райдушне життя мати. Але ж питання в тому, що це справді стало такою зброєю пропаганди агресора. І навіть той же самий кремлівський фюрер, він, мабуть, намагається задати якийсь тон, там розповідав, що там знищено на території України було під час Холокосту 1,5 мільйона євреїв, так, а хто знищив? А от знищили бандерівці, виявляється. От. Ну і що про це можна сказати? Ну, по-перше, тут треба розуміти, що явище Голокосту – це справді величезна трагедія єврейського народу. І справді, що на території України є різні підрахунки, є і більші цифри, називають іноді до 2 мільйонів, називають 1,5 мільйона, є і менші цифри. Але питання навіть не в кількості знищених, хоча це, ну, величезний злочин, величезна трагедія народу. Питання в тому, що це справді була цілеспрямована політика нацистського режиму. Тобто знищували нацисти, які окупували цю територію. Україна на той час не мала власної державності. Так, ця територія була окупована, і політика геноциду проти єврейського населення – це політика нацистів. Але нацисти, вони теж були дуже, як мовити, людьми такими, які намагалися набагато на чому спекулювати, і вони намагалися розмити свої злочини. Вони намагалися залучати місцевих людей, ну, колаборантів можна назвати, може просто навіть і не колаборантів, якось те, щоб ці люди були замарані в цих злочинах. І ми достатньо часто можемо побачити, наприклад, та сама українська поліція, яка була тоді сформована, так мовити, вона долучалася до цих акцій, але зверніть увагу, самі вбивства, розстріли чинили спеціальні підрозділи, підготовлені нацистів. Так? А якщо була якась поліція, то вона виконувала якісь охоронні функції. Ну, це теж, мабуть, співучасть у цих речах, але це не безпосередньо знищення, і тут немає мотивів якоїсь там ненависті. Тобто ці люди просто опинилися в тій ситуації. Зрозуміло, що ми їх не будемо виправдовувати, хоча, ну, там є різні випадки. Що ж спроба сюди прив'язати УПА і ОУН про те, що це буцімто ними було здійснено? По-перше, це абсолютна брехня.
перша позиція. По-друге, ми говорили, що це був масовий рух. І зрозуміло, що серед упівців могли знаходитися люди, які там десь могли якісь мати ненависть до когось і тому подібне. Тому справді певні документи фіксують певні антиєврейські акції. Але, по-перше, вони не мали масового характеру, вони не причетні масового власне, Холокосту. А з іншого боку, якщо ми візьмемо, наприклад, на територію Черкащини, ну, наприклад, мені невідомі якісь би документи, що ОУН чи УПА здійснювали якісь антиєврейські акції. Натомість тут виявилася парадоксальна ситуація, що діячі ОУН, причому навіть чинні діячі, от я згадував того самого Олекса Губера, виявляється Яд Вашем, це ви, очевидно, знаєте, інститут в Ізраїлі, який вивчає Холокост, і він визнає тих людей, які рятували євреїв, праведниками народу світу. То ось якраз Олекса Губер, можете зайти на сайт, подивитися, він визнаний праведником народу світу, бо він справді під час нацистської окупації рятував євреїв. Але це були не тільки не поодинокі випадки. Наприклад, ціла родина Ларжевських, це був Володимир, Микола, Іван, я вже не пам'ятаю навіть сестру їхню, вони теж визнані праведниками народу світу, але вони були членами ОУН. Іван взагалі загинув в загоні УПА. Відповідно, показують, що от міф про те, що унівці, упівці знищували євреїв, він якось починає руйнуватися, коли виявляється, що серед них були люди, які рятували євреїв від знищення нацистами. Тобто тут, очевидно, все-таки якийсь такий чорно-білий погляд на цю дуже складну історію, він має бути десь відсунутий в бік, і ми повинні все-таки дивитися, знову-таки, наголошую на якісь реальні речі. Тобто це, надзвичайно, трагічний період в житті, ну, власне, не тільки України, але тодішнього всього світу, очевидно, Друга світова війна. І те, що там відбувалося, треба просто реально розбиратися, тим паче, коли ми бачимо, що зараз агресор намагається це використовувати для нинішньої агресії, спроба, ну, власне, поширити навіть війну за межі України. Ну, дякую, Віталію Васильовичу. І те, що в нас зараз в Черкасах є вулиці Степана Бандери, ви могли собі уявити років 10, тому що в Черкасах вулиця Степана Бандери? Навіть років, може, 3 чи 4. Дуже важко було б тут. Да, і Євгена Коновальця, і я вже згадала про Віру Борушевську. Наскільки ми... Лупиноса теж є, так? Да? Так, да, ну він не був членом ОУН, він належав вже до іншого покоління. Ну, мені просто підказали, так, ми говоримо зараз про упівців, але, звичайно, Анатолій Лупиніс – це такий знаний український правозахисник, якого приїздив сюди навіть захищати Андрій Сахаров, да? На відміну від всіх наших місцевих псевдодіячів, які зараз можуть собі дозволити говорити про те, що вони десь там з ним займалися боротьбою проти совєтського його тоталітарного режиму. Ми відволіклися. Так от, чи означається, що ми все-таки на правильному шляху, поволі рухаємося? Ну, знаєте, я готувалася до нашого ефіру, я знала, що ви так предметно і все так по-науковому розкладете, і знайшла таку тезу, до речі, історик, не запам'ятала його прізвище, це погано, тому що коли я когось цитую, треба, звичайно, називати прізвище. Але він сказав ось що. Наскільки ця тема вивчена слабко? Ми говоримо про емоційний підхід, упереджений, а суто наукова оцінка була підмінена втягуваннями теми УПА у вир кон'юнктурних і політичних баталій. 2012 рік. Що змінилося на сьогоднішній день? Багато що змінилося. Бачите, ми живемо в такий дуже динамічний час. Можливо, це і трошки, як кажуть, обтяжливо і важко, але з іншого боку, це час, який дуже багато швидко міняється. Ми теж от недавно не могли очікувати, що там от наші прихожани Московського патріархату почнуться таки переходити до української. Дмитро Веденєєв, я перепрошую, професор, доктор історичних наук. Інші речі. Тобто воно достатньо швидко багато міняється, в тому числі міняється ставлення до діячів українського національного визвольного руху. І от якщо брати навіть соціологію, яка достатньо регулярно відбувається в Україні, то зараз видно, що переважна більшість наших громадян, причому не тільки на Заході, не тільки в центрі України, вони позитивно сприймають от діячів якраз визвольного руху, в тому числі і змінилося ставлення до Степана Бандери, якщо там раніше десь казали, ну це якийсь там західноукраїнський діяч, от в кращому випадку, от він для там на дніпрянців, він не є, так мовити, своїм. Насправді це навіть сама війна значною мірою підштовхнула людей для того, щоб переглядати власне ставлення. Ну, мені здається, тут історики дещо навіть відстають в цьому сенсі. Тобто суспільний запит, він значно більшим, вперед іде, і відповідно, я думаю, що на себе треба брати більше, як кажуть, відповідальності для того, щоб опрацьовувати цю тему. Давати ту правдиву
нової інформації. Ну, зараз, Васильович, наш ефірний час закінчується. Ну, щодо нас, дивіться, все-таки піднялися про назви. Дуже цікаво, що от, окрім от, згаданих вами, з'явилися дуже цікаві назви, які пов'язані безпосередньо з уродженцями Черкас. Той же саме, наприклад, візьміть Макар Кушніра Бугуш, його провулок з'явився не так давно в Черкасах, а він був членом першого конгресу ООН, тобто він стояв в витоках. Дивіться, чимало жіночих імен з'явилось. Та ж сама Ольга Чимириса, на уродженця села Василиці Черкаса, фактично, яка загинула в 50-му році, була розстріляна в совєтській тюрмі. Так. Згадана вже, відповідно, Віра Борушевська, Галина Дидик, Марія Мартинюк. Ну, і, очевидно, ім'я Лени Теліги теж багато чого вартує. Це, причому, зверніть увагу, всі ці жінки – це були члени організації українських націоналістів, а деякі з них були і, власне, в підпіллі, і в УПА були. Та сама, наприклад, Галина Дидик, вона була зв'язковою Романа Шухевича, а мешкала вже після заслання на території Черкащини в Христинівці. Тому це для нас якраз можливість через людей, які безпосередньо мали стосунок до Черкащини, і це показує наскільки на те, що український національно-визвольний рух, він, наскільки він був поширений? Ну, загальноукраїнський, тобто він не обмежився якимось регіоном, і наші черкащани теж вносили відповідний дуже потужний такий внесок в це, власне, встановлення української держави. Ну що ж, я вам дуже дякую, тому що ми вже вичерпали наш час. Я нагадаю, Віталій Масненко, історик і завідувач кафедри історії України Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, сьогодні був гостем нашої студії. Ми говорили про створення Української повстанської армії, що це була за організація, з ким вона боролася. І, власне, маємо говорити вже на сам кінець про те, що от сьогоднішні наші захисники – це є так само повстанці. Вони продовжують ту традицію, тому що так само відстоюють ідею самостійної України. Української держави. Сподіваюсь, ми спростували чи допомогли вам спростувати ті міфи, які ще поширеними є в нашому суспільстві. Деякі, так. Зараз ми маємо величезну кількість інформації і достовірних даних для того, щоб відкрити, читати, вчитися і навчатися. Я вам дякую, Віталію Васильовичу. Дякую всім, хто дивився. І, як і зазвичай, бажаю берегти себе і Україну. Хай щастить!